вулиця Лук'яна Кобилиці, місто Чернівці, напрямок центру. Напрямок вулиці Руської. Будинок 33 квадратних метри. Також можна додатково отримати нежилу квартиру. Вхід. На даний момент тут двірники тримають інвентар, але в подальшому можна буде отримати цю площу. Будинок зовні поштукатурний, пофарбований. Вхідна двір металічна. Коридор, підлога, ламінат, стіни пофарбовані, стеля підбита пластиком. Санвузол, душова кабінка, умивальник, унітаз, стіни, стеля, плитка. Стеля підбита пластиком. Кімната, підлога, ламінат, стіни пофарбовані. Світло включить. Світло в кімнаті включить. Стіни пофарбовані. Стеля пофарбована, опалення конвектор, вигляд з вікна на вулицю Лук'яна Кобилиці. Окна махагон, вот это надо тоже учитывать. Не белые окна, это дорогие окна махагон и ролеты. Вікна махагон. И ролеты. Есть, є ролети. Вікна металопластикові. Двері дерев'яні. Кухня. Скільки кухня має квадратних метрів? Це 11. Кухня 11 квадратних метрів. Витяжка. Будована мебель. Газова колонка. Вода течет постоянно, напор всегда есть.